Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові Вєсті.UA, в яких ми зібрали найцікавіше, що трапилось протягом тижня. Здавалося, ніби 100 гривень – то не такі вже й великі гроші. Ну що можна за них купити? 9 кілограмів картоплі, або 6 хлібин, або 3 літри бензину. Але можна за ці гроші творити юридичну особу і запустити телевізійний канал із купою працівників. Хоча не факт, що він довго пробуде в ефірі. Українська мова постійно поповнює багаж сталих висловів. Колись казали «швидкий як стріла» або «швидкий наче блискавка». Згодом з'явилися вислови «швидкий як ракета» або «швидкий наче борзов». Тепер кажуть «швидкий як ефір першого Незалежного». «Недовго музика грала, недовго фраєр танцював». Якщо ви не знаєте, що це таке, то нічого страшного. Це як пейджер або ціп. Щось, що вийшло з ужитку. Але якщо все-таки цікаво, то працівники ротом із заблокованих проросійських каналів скинулися по гривні і з величезною помпою запустили новий телеканал. Тепер ми – головний інформаційний канал країни. Назвали перший Незалежний, хоча не уточнили, від чого саме Незалежний канал. Совістю. На перший ефір запросили міністерку Януковича Лукаш і Добкіна з його печальним обличчям. Чи запросили представників книги рекордів Гіннеса, невідомо. А варто було, зважаючи, як довго перший Незалежний був в ефірі. Важлива новина щойно з'явилася і, на жаль, не дуже хороша. Щойно повідомили наші редактори трансляції, що нас відключили від трансляції в Супутнику, і щойно ми зникли в трансляції в Ланеті. Нормально. Що сталося, так до кінця і невідомо. У РНБО кажуть, цього разу вони ні до чого. Може, це божа кара. Чи то Мендель один твіт написала, чи дух Ірини Фаріон, а канал, донедавна належав Свободівцю, розвалив перший Незалежний зсередини як Компартію. Тепер, вірогідно, Медведчук відкриє притони, де можна буде подивитися підпільні канали. Перша доза безкоштовно. Хоча цій аудиторії головне, аби кнопка була. Можуть і в сірий екран дивитися, аби проросійський. У будь-якому випадку перший Незалежний відійшов у інші світи. Там, мабуть, транслюватиме не Добкіна, а Кернеса. Зрештою, на цьому світі десь на 100 гривень канал і попрацював. Зважаючи на те, що спонсори з ОПЗЖ не стримні, наче діарея, тепер можна буде скинутися по 2 гривні і відкрити другий Незалежний. І так аж до 112-го. Кажуть, якщо друг в біді, то йому потрібно підставити плече. Якщо ж твій друг депутат і він у якійсь біді та не може бути присутнім на засіданні, то єдиний шанс його виручити – підставити руку. Тільки от тепер такий фокус не вийде, адже без двох рук голосу не буде. Хоч президенти України переважно відомі своєю грою на гітарі, адже що Янік, що Зеленський, що тим паче Леонід Данилович Кучма на ній грав. Унося покої сон, когда влюблен. А от народні депутати радше відомі віртуозною грою на іншому музичному інструменті. Але тепер вправлятись у кнопкодавстві нардепам усе. Адже у Верховній Раді з'явилась сенсорна кнопка і... Вона працює. Приблизно інструкція користування така. Сенсорна кнопка, бачите, засвітилася червоним. І тоді можна натиснути зелену, або жовту, або червону. І поки не закінчилися час для голосування, відпускати сенсорну кнопку не можна. Якщо пояснити Киві, то так. Спочатку цей тумблер, потім цей. І активуєш. А уж потім жмеш ось цю кнопку. Тільки от не факт, що нардеп зможе проголосувати, адже зазвичай тисне інші кнопки. Переходимо до наступного питання. Також не завжди «Слуга народу» зможе голос від Тищенка очікувати, в якого під час голосування руки іншими кнопками зайняті. Зрештою, і Дубінський в прольоті може бути. Але не треба поки панікувати. По-перше, Дубінський завжди їсти не може. До того ж, голоси має шанс завжди компенсувати Рабінович, який буде думати, що тут трохи інша червона кнопка. Вставай, страна огромна! Та й врешті, після того, як Кива вже трохи втомиться, то джокер парламенту згадає своє істинне призначення. і до червоної кнопки руки потягнуться самі. Головною темою 2020 року був коронавірус. У році 2021-му багато розмов про вакцину від нього. З кожним днем препаратів більше, як і вакцинованих людей в усьому світі. Масова вакцинація в Україні не встигла стартувати, а у Верховній Раді вже знайшлися ті, кому вона не подобається. За що би не брався міністр охорони здоров'я Максим Степанов, та як би не старався втілити це в життя, у нього виходить... І тим не менш, вакцину в Україну він привіз. Covishield – це індійська копія британської AstraZeneca. Враховуючи високе місце Індії на світовому ринку фармакології та нижчу вартість виробництва, рішення закупити Covishield виглядає адекватним. Чому Україна не прийняла російську «Спутник В», пояснювати не треба. Побічні ефекти цієї бадяги яскраво виражені у Вадима Рабіновича. Вставай, страна огромна! Невідомо, як складеться ситуація з вакцинацією в майбутньому, але сьогодні рішення купівлі індійського препарату у всеозброєнні зустріла опозиція. В обличчі самі знаєте кого. Юля! У звичній для себе манері цькування коаліції. Коаліція. Проєвропейської коаліції в цьому парламенті ніколи не існувало. І, як завжди, горе велике чекає Україну. Що стосується вакцин, дорогі друзі, я вважаю, що треба на цю тему збирати просто екстрену нараду з участю президента, уряду, Верховної Ради. Ми всі умремо. І дивуватись нічому. Така вже в опозиційної Юлії Володимирівни багаторічна політична функція. Що би в країні не відбувалось, це завжди щось погане. По суті, зруйнована вся інфраструктура життя людей. Бо як у 2009-му закуповувати українцям ліки від грипу за в 4 рази завищеною ціною – все гаразд. Але раптово для всіх зрадним настроєм піддався сивочолий гетьман. На парламентський вислів, який прозвучав з вуст лікаря, який знаходився в стані відчаю, каже, бо гімно привезли. Або іншими словами... Пропало все. Петро Олексійович зараз рахується в опозиції і вже за Юліною звичкою нещадно критикує все, чого торкається уряд. Україною управляти – це не є вечір гумору чи конкурс краси. Порошенкові варто обережніше загравати з методичками Юлі. Інакше з ним може статись незворотнє. Вже найближчим часом Верховна Рада планує взятись за розгляд закону про колабораціонізм. Документ визначить покарання за публічну підтримку дій Росії проти України, її незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях, пропаганду і тому подібне. І хоч поки що закон лише зареєстрували в парламенті, перші претенденти перевірити на собі його силу вже зголосились. Блокування каналів Медведчуківського пулу, санкції та провал спроби відновитись на першому кабельному неабияк засмутили членів ОПЗЖ. Ну а найскладніше з усіх цю чорну смугу сприймає, мабуть, Вадим Рабінович. В старенького після останніх рішень Ради нацбезпеки із нервами стало геть погано. Но пасаран, фашизм не пройде, і ви всі погибнете, тому що ви дьявол, фашистський дьявол. Вставай, страна огромна. На тлі цього у Зіновійовича скаче не лише тиск і цукор у крові, але й інтернет-активність. Його стрічки у соцмережах просто таки завалені антиукраїнськими постами, серед яких заховався і ось такий. Нібито мовна карта України без Криму із так званими ДНР і ЛНР, де заледве третина держави розмовляє українською. І розмістив цю фотографію, як хто забув, народний депутат. На зауваження, що пост порушує закон, Рабінович відповів у стилі своїх однопартійців. Публикуя карту Украины без Крыма, вы совершаете уголовное преступление и, надеюсь, понесете за него наказание. Пошел нахуй! Схоже, що пану Рабіновичу варто менше спілкуватися із Іллею Кивою, бо ж наступного разу невідомо, куди попросить йому ті карти інтегрувати. Да мне в жопу засуньте эти справки. Вы поняли? Да, нет. Хоча з огляду на те, що сепаратистськими висловлюваннями Рабіновича вже зацікавилися СБУ, вміння ховати в собі різноманітні предмети ОПЗЖовцю у в'язниці може дуже знадобитись. Якби Декарт, Лейбніц і Гей-Люссак жили зараз, то їх цікавив би не закон збереження енергії, а закон збереження впливовості проросійських політиків в Україні. Здавалось би, Тарасові Козаку і його телеканалам прищемили хвоста. Каже Рабінович, навіть в аптеку бідолаха не може вийти. Але зненацька стара подруга Тараса Романовича може отримати в розпорядження ціле міністерство. На Банковій зрозуміли, рейтинг рятувати можна. Потрібно просто робити якісь кроки, резонансні рішення. Заборонили мовлення трьох телеканалів, пов'язаних із Віктором Медведчуком. Саме про Оксану Марченко і Віктора Медведчука, на них дійсно наклали санкції. Далі можна щось із кадровими перестановками. Взяти хоча б силовиків. Цього, звісно, хіба бульдозером знімати. Он же пам'ятник! А з Міноборони можна щось та й думати. Народний депутат Ірина Верещук може очолити Міністерство оборони замість Андрія Тарана. Я? Перестаньте. Ні, перестати, звісно, можна, тим паче зважаючи на джерела, тим більше зважаючи на новини. Народний депутат Олександр Дубінський потрапив у ДТП на Львівщині. Башкою вниз, ударився, тут помилка, тут... нічого. Але тут нюанс. Верещук і справді служила в армії. Закончила я старшим лейтенантом. І навіть не приховувала власних кар'єрних амбіцій. Думала так, я стану міністром оборони і зроблю так, щоб в армії буде порядок. От я наведу цей порядок. Загалом програма міністра вже майже готова. Ех, Віталику, ви навіть тік-ток вести нормально не вмієте. Я покажу, як треба. Віталіка міняєш на Андрія і вперед! Тепер принаймні відомо, чому в широкий вжиток так і не вийшов ролик із літанням на парасольці. Це секретні розробки Ірини Верещук. Можна просто лякати противника несподіваною появою в жовтому плащі. Або просто Ірина Андріївна розстрілюватиме ворога впритул. Міжнародна підтримка такому міністру гарантована. Мера Верушкою просить Європарламент прийняти у Європейський Союз своє місто. Хоча б один взвод, але в НАТО вступить. Єдина біда, як на виборах мера Києва. Треба, щоб проголосували. 44 голоси, кажуть, буде. Я знаю пана Тараса Романовича, поза як він був депутатом обласної ради по тому округу, де я проживала, народилась, виросла. У мене такі зв'язки, що сам король може мені позавідувати. А вже Тищенка та компанію доведеться переконувати усіма можливими методами. Я займаюся муай-тай, тайський бокс, а це передбачає бити людину практично завжди. Привіт, друзі! Люті морози і снігопади залишились позаду. Сонце пригріває, а це означає, що зима закінчилась. Але не закінчився лижний сезон, тому приємне можна поєднувати із ще більш приємним. До речі, переодягнулись не лише гірськолижниці, але й кавалеристки в Одесі. Сьогодні реально потепліло. Народ скинув все лишнє. Чим дивують, шокують та веселять українців у перші дні весни, розповім вже за мить. Мене звати Андрій Козлов, це «Вєсті з палєй» і ми починаємо. Якби ви слідкували за всілякими фріками в інтернеті, то точно чули б про росіянина Кирила Терьошина, більш відомого як «Руки-базуки». Часик радость, чефір сладость. Цей хлопака, як хто не в курсі, накачав собі величезні біцепси за допомогою ін'єкцій всілякою хімією і став популярним героєм російських телешоу. І ось нещодавно через небезпечне запалення м'язів його кілька разів прооперували, аби відкачати вміст рук-базук. До чого ми все це? А до того, що українським рукам-базукам ніякої хімії для величезних м'язів не потрібно. Президент зробив щеплення від коронавірусу. Про це Володимир Зеленський повідомив у соцмережі. Мовляв, зробив це в Сєвєродонецькому військово-мобільному шпиталі. Наш гарант задля популяризації вакцини від коронавірусу публічно зробив собі прививку Covishield. Я уколов не боюсь, якщо треба уколюсь. Незрозумілим для всіх залишилось тільки одне – для чого було вакцинуватись із голим торсом? І відповідь очевидна – аби всі побачили президентську біцуху. Ну а доки людство захоплювалось фігурою грецького бога Володимира Зеленського, в Україні оголосили вже третю хвилю коронавірусу. Треба констатувати, що почалась третя хвиля епідемії в Україні. Ну, це також цифри, статистика, яку ми бачимо її. Тож, чому щепився Верховний, зрозуміло. Вакцина сертифікована, безпечна і вбереже щонайменше від важкого перебігу хвороби. Ну а для тих, хто вакцинуватись відмовляється, мер Миколаєва Олександр Сінкевич пропонує цілком резонну альтернативу. Мені здається, що ті, хто будуть писати відмову або не будуть вакциновані, вони просто будуть лікуватися за власний кошт. Хочу нагадати, це десь біля 5–10 тисяч гривень на день. А знаєте, від чого нам би ще не завадила вакцина? Від руського миру. Адже як би важко ми не хворіли на цю недугу, колективний імунітет все ніяк не виробиться. Адепти ВВ Гульфа все одно опиняються у наших місцевих радах і всіляко просувають там свої ідеї. Але іноді стається і навпаки. У Дніпрі ОПЗЖ-пер і заступник голови обласної ради Геннадій Гульфман так не хотів говорити українською мовою, що, в принципі, заперечив існування російської. Доброго дня, шановні колеги. Если можно, я буквально пару слов на восточноукраинском. Это теперь как... Смотрите. Що ж, якщо із мовою розібрались, то, може, пора вже і Крим повертати? Ну і Кубань можна, як вже така справа. Україна. Я почав з Одеси, а потім пішов в сторону Криму. А доки у Дніпрі депутати вирішують лінгвістичні суперечки, херсонські обранці настільки зайняті покращенням життя виборців, що не встигають виспатись. Тож вимушені скасовувати обідні засідання. В Херсоне депутаты отменили комиссию, потому что не выспались. А что, так можно было, что ли? Виявляється, можна. Як розповів депутат Херсонської міськради Ілля Карамаліков, засідання Комітету з питань фінансів, планування бюджету, інвестицій та регуляторної політики дійсно перенесли через те, що депутати кажуть, що не висипаються, аби приходити на комітет аж на першу дня. Але, в принципі, ідейки, як вирішити цю проблему, є. Депутатів врятували би розкладушки. Хоча наші чиновники можуть обійтись і без спеціально обладнаних спальних місць. Як, наприклад, чернігівський суддя Олександр Євстафієв. Служитель Феміди, схоже, не витримав і заснув прямо під час засідання. Мабуть, справа і дійсно була якась нудна, але тепер судді Євстафієву нудьгувати не доведеться. Бо ж на нього відкрили свою особисту дисциплінарну справу. Щодо судді Чернігівського апеляційного суду Олександра Євстафієва, який, ймовірно, заснув під час розгляду цивільної справи, відкрили дисциплінарну справу та проводять перевірку. Чи давно ви заглядали під капот своєї машини? Якщо ні, то дуже вам радимо. Бо ж раптом там сидить кіт. Власне, саме так і сталося з одним рівненським водієм. Кіт заліз погрітись до нього у двигун і був змушений цілий день кататись із власником авто під капотом. Крики тварини водій сприймав за скрип машини. Думав, що із нею щось не так, а коли повернувся додому, дістав з-під капота рудого негідника. Що ж, сподіваємось, що і в кота, і у його водія все буде добре. А в мене все. З вами був Андрій Козлов і «Вєсті з палєй». Ще побачимось.